обов'язок громадян декларувати та сплачувати належні суми податків та зборів передбачено 67 статтею Конституції України. Податок на доходи фізичних осіб був і залишається однією із бюджетоформуючих дохідної частини місцевих бюджетів. Так, в загальній сумі надходжень місцевих бюджетів щорічно ПДФО займає близько 65%. Декларування є невід'ємною частиною податку на доходи фізичних осіб і також значною мірою формує доходи місцевих бюджетів. Чинним податковим законодавством передбачено, що доходи від продажу продукції рослинництва, вирощеної на власних земельних ділянках, площа яких перевищує 2 гектари, підлягають оподаткуванню на загальних підставах. Ставка податку на доходи фізичних осіб для даних доходів становить 18%. Також зазначені доходи підлягають оподаткуванню військовим збором за ставкою 1,5%. Такі громадяни зобов'язані за підсумками звітного року подати декларацію до контролюючого органу за місцем реєстрації та визначити свої зобов'язання по ПДФО та військовому збору. В минулому році громадянам, які одноосібно обробляють земельні частки паї, до контролюючих органів подано 28 133 декларації про майновий стан і доходи. Сукупно даною категорією громадян задекларовано 273,7 мільйонів гривень доходів та визначено до сплати 49,3 мільйони гривень податку на доходи фізичних осіб та 4,1 мільйон гривень військового збору. В порівнянні з минулим роком визначені зобов'язання громадянами зросли на 14,8%. Зокрема, по податку на доходи фізичних осіб на 6,4 мільйона гривень та по військовому збору на 0,5 мільйонів гривень. Термін подання декларації про майновий стан і доходи визначено податковим законодавством до 1 травня року наступного за звітним. Подати декларацію громадяни можуть в один із таких способів: особисто до контролюючого органу за місцем реєстрації, поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення, а також скориставшись електронними сервісами за допомогою електронно-цифрового підпису. Зокрема, це можна зробити через електронний кабінет платника податків на сайті Державної податкової служби України. В поточному році вже 3-й місяць триває кампанія декларування, і станом на 1 березня громадянами, які одноосібно обробляють земельні частки паїв, вже подано до контролюючих органів 6245 декларацій. Сукупно ними задекларовано 59,5 мільйонів гривень доходу та визначено до сплати 10,7 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб та 0,9 мільйонів гривень військового збору. Термін сплати зазначених зобов'язань визначено до 1 серпня року наступного за звітним. Кожен громадянин, який задекларував свої доходи та сплатив в належній мірі визначені податкові зобов'язання, має усвідомлювати свій вклад в розбудову країни та зміцнення соціального захисту її населення. Адже декларування було і є і залишається складовою цивілізованих відносин між державою та її громадянами. Сплата податків в цілому світі є питанням престижності та честі, тому декларувати свої доходи необхідно, тому що без цього неможливо змінити життя на краще. Дякую за увагу.